Друзі, усім привіт! Радий вас чути. З вами я, Роман Святошак. Маю можливість сьогодні походити по ринку, подивитися ціни на автомобілі і, саме основне, актуальні ціни. Розпочинаємо. Я думаю, ми сьогодні візьмемо ліву сторону. Але куди взяти ліву сторону, якщо за лівою стороною є ще багато сторін? І в цю сторону ще багато є інформації. Ну, але ми давайте почнемо з цього рога. Що це в нас? Це бачимо Дорестел, 15-й рік, на зимових шинах. Інформація 15-й, 15700, SL, комплектація, це будуть шкіряні сидіння, 127 тисяч пробігу, 2,5, бензин, звичайно, що автомат. Ну, а саме в цій версії це автомат буде, підказуйте, хто з наших підписників знає, який автомат стоїть на цьому розі. Бо в мене на язиці висить, а сказати, як кажуть, знаєте, буває таке, що ти тримаєш думку, а висловити треба подумати, так? 2007 рік, йдемо далі. 6900, B6, 2.0, дизель, максимальна комплектація, Європа. Все правильно? Дівчата продають? Так. Щось скажіть, дівчата, про цю машину. Тут оригінальний пробіг, вона була привезена з Німеччини, єдині власники. Скажіть, я буду її тримати. Єдині власники, ну вона привезена з Німеччини, пробіг дійсно оригінальний, є сервісна книжка. Вона була куплена, була з пробігом 140 тисяч пробігу, дизельна. Сестра їздила. Скільки часу їздила сестра? Сестра їздила 4 роки. Так, 4 роки сестра їздила. Чотири і трошки менше, так? Ні, ну ще просто 2 роки тато, 2 роки сестра. А ви мінялися, прийнято, все, інформація є, автомобіль продається. А зараз щось по автомобілі, щось треба робити, чи ви її все обслуговували, все робили? Обслуговували, масла всі були замінені, турбіна була замінена, але одне, що ну, таке зовнішній інтерфейс трошки під покраску. Хто захоче, той собі підфарбує, так? Є торг, так, присутній прийнято. Добрий торг. Добре, літні шини також є в комплекті, чи не знаєте? Андріанка. Десь є, так? Андріанка. А, є точно, так. Дівчатка, вам гарних продаж, дуже приємно. Дякую. Так, а ми йдемо далі, інформація, рухаємось вперед. Audi 2017 року, 25 700 доларів, 2.0 бензин, автомат. Трішки зараз ринок вже на завершенні і бачимо меншу кількість покупців. Хвилиночку, попробую мікрофон поставити на його місце, щоб ви мене добре чули. Йдемо далі. BMW 13 рік, 16500, 2.0, 528. 200 тисяч, заявлений пробіг, Роман, власник. Автомобіль на зимових шинах. Ну, надіємось, що літні шини будуть в комплекті. Електрокар 18-го року, BMW i3. 17700 вартість автомобіля. 76 тисяч пробігу. Доброго здоров'ячка вам. Щось скажете про машинку? Два місяці тому. Максимальна комплектація. Автомобіль, я бачу, вже готовий фактично до весни, правда? Шини вже ті, що треба. Бачите, як воно все в свій час. Є маленький нюанс, от подряпина. Є невеличка подряпина. Тут генератор є чи тільки електричка? Бо там є ті версії, знаєте, так? Ні, не впився. Так, там є ще версія, що якщо закінчується електрика, запускається моторчик, бензин. Ні, тут такого немає. Але знали чи не знали, що є таке? Не о, знаю. Бачите? Буде на знати. Майбутній раз будете вже собі дивитися, будете уточняти. Це не мене, не знаю. Але такі деталі є. Добре, вам гарних продаж. Дякую. Йдемо далі, рухаємось вперед, друзі, з вами. По інформації. 17-й рік, Гольф, 12600 вартість автомобіля, 1,6 дизель, 224 заявлений пробіг від продавця. Механічна коробка передач, виконання кузова, універсал. Нікого немає в автомобілі, тому ми йдемо далі. Знову ж таки, електрокар. Бачите, що робиться з електрокарами? Електрокарів на ринку є. Чи це добре, чи це погано? Пишіть свої думки. 18-й рік, 15500, електроавтомат, 84 заявлений пробіг. До речі, ціни впали. Впали ціни на електрокари. З чим це пов'язано? Я думаю, це просто можна пояснити. Вітаю, доброго здоров'ячка. Щось продаєте? Чи вже все продали? Купляєте? Що шукаєте? Шукаємо Мазду.
Це X5. Є на ринку, дивилися щось цікаве? Немає. Треба ще щось дивитися. Так. У вас все попереду, значить. Побачимося, гарного дня вам. Так, друзі, давній знайомий, він, я знаю, продавав свій автомобіль, а тепер шукає. Все йде, як кажуть, по колу. Спочатку продаєш, потім шукаєш. Так що до чого я вів свою інформацію? Електрокари реально подешевшали. Це реально правда і реальний факт. Наскільки вони будуть ще дешевшати, невідомо. Причина, я так бачу, це велике вливання електрокарів на ринок. Люди, покупці, настільки не були готові, відповідно, ціна падає, тому що немає активності купівлі. Тому стосовно цін на автомобілі, щось в цінах тримається. Класичні автомобілі ДВС, а електрокари, за рахунок всієї ситуації, яка склалася, вони подешевшали. Ціни реально потягнулися вниз. Чи це добре, чи погано? Пишіть в коментарях. Я думаю, хто продає автомобіль, для нього це не є добре. Так? Хотілося продати дорожче. Для свіжих покупців, хто планував переходити на такий автомобіль, це буде точно, точно добре. За менші кошти можна взяти гарний варіант. BMW X3, 13 рік, 14500. 2.0, 4x4, 212 тисяч заявлений пробіг. Автомобіль бачимо зачинений, тому рухаємось далі. Давайте ми вже тримаємо цю нашу рядність. Продається Шкода А7, виконання кузова універсал. Чорний колір кузова. 17 рік, 14250, 1.6 дизель механіка. Автомобіль бачу відкритий, заглядаємо в салон. В салоні все культурно, все на своїх місцях. Ну, але, звичайно, друзі, Car Vertical нам усім допомогу, тому обов'язково автомобіль перед купівлею потрібно максимум перевіряти. Це його історію через Car Vertical, я внизу за посиланням залишу можливість зайти і отримати 20% знижки. Або користуємось промокодом Roma. Ну і, звичайно, ми також надаємо послуга перевірка автомобіля по всій Україні. Тому, якщо вам буде потрібно подивитися, який автомобіль, будь-який в якому місці, звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Зробимо фото-відеозвіт, висновок експерта і все вам покажемо. 17 рік, Tiguan. 16 тисяч доларів, 2.0 бензин, автомат. 53 заявлений пробіг. Це той варіант, коли американський автомобіль має невеличкий пробіг. І це дуже-дуже добре. 250 і 50 – це серйозна різниця. Гляньте, який стан сидіння на 50 тисячах. Стан руля. Руль, звичайно, що не перешитий, тут не обговорюється. В салоні, наскільки все виглядає. Так, звичайно, буває таке, що в руках якогось американця може з невеликим пробігом автомобіль буде в дуже важкому стані, тому що буває, їздять песики-котики. А песики-котики іноді можуть щось погризти. Тому тут є такі речі, є завжди моменти. Але все-таки сам факт залишається в тому, що пробіг 50 тисяч кілометрів – це не 250, і це серйозно. Переходимо до Мазди. Що це за моделічка, друзі? Хто впізнав? Пишіть. А це в нас Mazda CX-9. Я колись приганяв такий автомобіль, і вони колись були в дуже таку серйозну вартість. Я навіть пам'ятаю цей період, коли я пригнав, якраз тоді був початок корони. Так, тут, власне, 17 рік, 22 600, 2,5, 157 тисяч. І пригадую цю Мазду, коли я пригнав, вони були по 36. Це було свіженький рік, вже рік буде важко зараз пригадати, але факт залишається в тому, що пригнав я і з ремонтом автомобіль став 20 тисяч доларів. Уявляєте, наскільки було все гарно, гарно. А питання було в чому? Автомобіль був піджатий ззаду і спереду. Такі удари взагалі не дуже полюбляю брати, тому що вам треба ремонтувати не просто спереду, та? А ще й ззаду щось треба робити. Але факт залишається в тому, що там було все набагато легше. Тобто ззаду була трішки підім'ята кришка. І
позаду бампер. Тобто все, що за бампером, вся кузовщина, на яку ми думали, що все-таки ну, ми її враховували, тому що, самі розумієте, треба завжди рахувати важчі моменти, важчі удари для того, щоб бути готовим. То тут було все добре. Ну і попереду просто бампер. Трішечки там були моменти по хромах, тому що там американські версії, воно трошечки по-іншому, а це ще була комплектація із максимальних. І там трішечки були моменти по часу. Але 20 тисяч доларів такий автомобіль заїхав. Таке було, і це факт. 18-й рік, 16500. Volkswagen Tiguan 2.0. Автомат, бензин. Знову ж таки, бачите, що таке пробіг. От бачите, по американських автомобілях можна побачити, коли пробіг є в класному варіанті. До речі, тут бачимо звичайна коробка, не DSG, і цей Tiguan відразу стає на голову надійніший. Ну, за рахунок коробки. Тому що DSG є DSG. Все непогано з DSG, не хочу нічого наговорювати, але коробка більш вибаглива, якщо в порівнянні із звичайною гідротрансформаторною. Ну, ті гончики взагалі на сьогоднішній день, як на мене, це ціна, якість. Точно цікавий автомобіль. Пане Руслан, бачу, ви гуляєте сьогодні. Русланчику, я ще 3 хвилини з людьми і цей. Ти вже машинку бачив? Зараз підемо разом. Все, я тебе набираю тоді. Друзі, Ланкар, до речі, хто хоче і хто ще не попадав, треба підписатися. Чоловік бореться за правду. Так, а ми йдемо далі. 19 рік, 9900, Fiesta 1.6, бензин, автомат. Дивіться, з тих Fiesta, до речі, сама моделька, реально класний автомобіль, це треба для себе знати. Вони гарно керуються, гарно їздять. Тільки єдине залишається – знайти гарний стан. Ваша? Продавці поруч. Дивіться, для міста автомобіль реально дуже-дуже цікавий, де тут у нас розблоковуються задні двері, десь вони там заховали, ось тут. А, це закрито, це відкрито, і я так розумію, що я її відкрив позаду. Дивіться, місця вистачає. Хоча це реально автомобіль малесенький, компактний. А для міста, звичайно, це саме те, що потрібно. Друзі, пишіть в коментарях, хто пізнає, що за серйозний літаючий апарат, а це Kia Soul. 2.0 бензин, 19 рік, 16900, 172 тисячі заявлений пробіг, телефон в кадрі. В салоні все культурно і все серйозно. Друзі, ми, в принципі, будемо підходити до логічного завершення. Давайте я ще покажу цей тігуанчик. Від себе хочу вам побажати, що якщо ви для себе вирішили обрати автомобіль, щоб вам це все вдалося. Ну і, звичайно, щоб це все вдалося, потрібно правильно перевіряти перед купівлею. Максимум – це Car Vertical, як я завжди наголошую. Ну і, звичайно, перевіряти автомобіль фізично. Потрібно буде допомога – звертайтеся. Маєте когось своїх друзів? Звертайтеся до друзів. Хочете їхати на СТО, це також буде правильно. Але сам факт залишається в тому, що автомобіль перед купівлею точно потрібно перевірити. Перевірили, і ви знаєте, за що ви оплачуєте кошти. Усім успіхів, бережемося. З вами був Роман Святошак. Слава ЗСУ!